Смертельна пожежа у хостелі Запоріжжя. Масштабна пожежа у хостелі в Одесі. Зайнявся хостел у центрі Києва. Кількість пожеж в Україні різко зросла. З серпня 2015 року на 16%. Невтішну статистику пов'язують із введенням мораторію на перевірки бізнесу. Бо вже як 2 роки інспектори не мають права контролювати підприємців. Ситуацію з пожежами уряд сподівається, що виправить, поновивши перевірки. Ця розхлябаність, яка у нас на сьогоднішній день має свої прояви на місцях, має бути припинена. І ми її припинимо. Та навіть якщо мораторій скасують, постає питання, чи стане від цього менше пожеж. Постіл на вулиці Жуковського у центрі Запоріжжя. У ніч проти 2 жовтня він вигорів вщент. 5 постояльців загинули, ще 5 людей постраждали. Гості міні-готелю опинилися у вогняній пастці. Через сильний дим вийти коридором не могли, а на вікнах стояли металеві грати. Протипожежному, так скажемо, плані дуже непристосоване приміщення, тому що має тільки одну сходову клітину, один евакуаційний вихід. Коридори були обшиті горючими матеріалами. Власницею погорілого хостелу вважають Ірину Комову. У справі про смертельну пожежу вона проходить як підозрювана. За тиждень до масштабної пожежі у Запоріжжі міні-готель палав і в Одесі. Там постояльці встигли евакуювати, обійшлося без жертв і постраждалих. Експерти твердять, це не поодинокі випадки. Мовляв, більшість таких закладів не дотримуються мінімальних правил безпеки. На сьогодні в нас хостели не виділяються як окремі заклади розміщення. І сьогодні в нас таких квартир, апартаментів, які здаються, і вони ніде, ні в яких реєстрах закладів розміщення взагалі не визначені. В інтернеті є сотні оголошень з пропозиціями про так звану нічліжку. Ось, наприклад, я переходжу на сайт одного з хостелів. Про нічліжку я домовляюся заздалегідь, щоб перевірити, наскільки вірогідно те, що люди не згорять живцем. А скажіть, будь ласка, у вас є на сьогодні вільні місця? Для кого вам? Для дівчинки? Для мальчика? Да, жінка. Можна приїжджати, да, сьогодні близько 5:00? Да. Там можна знайти вас, вивіска є? Да. Подзвонили, двері нам зможуть відчинити, будемо їхати. Обіцяними вивісками тут і не пахне. Та головне, що з оператором хостел знайшли, адже їхали за одним – побачити, чи зможуть люди вийти. Усі надії руйнуються, як тільки потрапляємо всередину. Перше враження – шок. Кличучи, є хтось, адже вхідні двері у хостел відкриті настіж. Вибачте, тут є хтось? Це марно. Окрім нас з оператором, тут ні душі. Одразу в очі кидаються речі. Розібрана постіль, одразу видно – люди тут живуть. Усього 10 ліжок. Така кімната, вона одна тут. І кухня. Це у підвалі все. Обійшли усі кімнати, але жодної душі. Коли потрапили на кухню, нажахалися ще більше. Занедбана електроплита, повний безлад, вогнегасника немає. Що говорити про пожежні норми, якщо навіть санітарні, мінімальної гігієни тут не дотримуються. А замість обов'язкового куточка споживача у коридорі є таке. Хочу вам сказати, що у це приміщення ми потрапили без перешкод. І аби не було сумнівів, що це хостел, ось тут одразу є така табличка «В нашому хостелі в борг не проживають». Мінімальні норми пожежної безпеки, очевидно, відсутні. Та навіть попри це, у Державній службі з надзвичайних ситуацій розводять руками. Адже перевіряти хостели вони не мають права. З серпня 2015 року діє мораторій на перевірки бізнесу. Усі надії на совість власників. Був мораторій введений до кінця року 2014, проте цей мораторій подовжений. Перевірки можуть здійснюватися тільки за рішенням Кабінету міністрів України. Нині власники бізнесу самостійно мають усе контролювати. Однак різке збільшення пожеж доводить, що підприємці не замислюються про можливість пожежі на їхньому підприємстві. Саме тому постало питання, що перевірки треба поновити. Цей мораторій фактично – це та скеля, яка сьогодні може стати причиною багатьох бід в державі. Бо оскільки цей мораторій на перевірки не дає належним чином перевірити підприємства. Але ж з іншого боку, перевірки відмінили неспроста. Усі ми добре пам'ятаємо, скільки нарікань було на занадто прискіпливих перевіряючих. Не таємниця, що здебільшого вони збирали данину у той час, як мали дбати про пожежну безпеку.
систему противопожарной безопасности, да, в случае проверок, которые производились на всех предприятиях, были обязательны. Отменили не потому, что она была неэффективна. Ее отменили потому, что пожарные вместо того, чтобы обеспечивать пожарную безопасность, занимались вымогательством денег для себя лично. Більше того, навіть якщо на підприємстві траплялося лихо, все одно відповідальність за загибель людей лягала на бізнесмена. Власник, а не пожежний інспектор, відповідав за загибель людей на пожежі. Ще одне підтвердження цьому – трагічна пожежа у приватному будинку престарілих у селі Літочки, що на Київщині. 18 загиблих. За смерть кожної людини перед судом постав власник будинку престарілих. Внаслідок злочинної самовпевненості та недотримання правил пожежної безпеки 40-річним підозрюваним виникла пожежа. Дії підозрюваного кваліфікуються як порушення законодавством вимог правил пожежної безпеки. Поки перевірок немає, змусити власників поставити принаймні сигналізацію у приміщенні ніхто не може. А якщо ж і поновити перевірки, то тоді ж логічним було б розділити відповідальність між бізнесменом та інспектором, який перевіряв його підприємство. Зробити так, щоб за свій підпис на дозвільному документі пожежний інспектор ніс таку саму кримінальну відповідальність, як і підприємець. Тільки от на це Державна служба з надзвичайних ситуацій навряд чи погодиться.